Йоу, выпал снег. О, Егор, братан. Шо? Скажи сейчас значение слова терпило на камеру. Ну а як ти так базариш? Типу, ти типу базариш, що це всі херню, а чорт, блядь, про тюрьму, і що це значить? Ну, це... Про тюрьму, і що це значить? Ну, це оправдано, то, що я захищаю свою позицію, бо на мене... Всі пишуть на моїй сторінці і на мене гонять. Стой, як ти себе захищаєш? Чим? Ти так базариш, як будто ти, блядь, там був. Де був? В тюрмі, блядь. Блядь. Де був? В тюрмі, блядь. Блядь, я базарю так, як я відстаю свою позицію, бо я прав. З якими словами? Яка різниця з якимось, Ігор? Велика. На мене налітають, понімаєш, такі як ти люди. Добре. Що добре, скажи значення слова терпіла в камеру, щас. В інтернеті можеш подивитися. Я знаю, ти скажи. Я з тобою взагалі базарити не хочу. Сейчас. В інтернеті можеш подивитися. Я знаю, ти скажи. Я з тобою взагалі базарити не хочу. Скажи значення слова терпіло. Я з тобою взагалі не буду. Скажи значення слова терпіло. Я з тобою взагалі говорити не буду. Подожди, ти мене назвав терпіло, а ти ще за свої слова. Скажи його. Я тобі сказав, я з тобою взагалі говорити не буду. Ще не камеру. Що? Скажи. Скажи, блядь, долбоёб, ёбаный горд. Сцекло, сука. Тупо сцекло, Егор. Сука, даун, блядь. Хай де він нахуй, чуєш? Блядь, він, сука... Да, блядь, поче пиздец. Він тупо обзывається нахуй і не отвечає за свої слова. Я тебе даже не бив, я тобі ляпаса дав, що, як тёлки, пощёчину ёбану. Я тебе даже не бив, сука, ти з балончика пшикаєш. Блять, я тебе ще залью нахуй, Егор, я тебе, блять, ще заб'ю нахуй тут. Підраз, блять. Ти чё, охуєш? Сука, підраз. Пітер. Іди сюди, нахуй. Положи свій балончик, хуя, сука, отвечай, я тебе щас заламаю, б'ю нахуй. Мені 16, блядь, мені похуй. Блядь, то чо ти нахуй не уважаєш старших, блядь, і піздиш ти хуйню? Ти піздиш, блядь, якийсь базар. Я не піздю, Єгор, ти до мене прийшов на страницю, до мене, ВКонтакті, я, а не я до тебе, понімаєш? Мені абсолютно тебе похуй, блядь. Тебе, понимаєш? Якщо ти прийшов до мене, блядь, нормально веди себе, я до тебе на страницю не йду. Взагалі з тобою базарить не буде, тобі сама начальська. То чого ти обзиваєшся? Ти з тобою базарить не буде, що ти обзиваєшся, блядь? Я тобі сказав, що я, блядь, поясняю свій базар, я свої слова не затримую, блядь. Блядь, ти що, охуєвши, який я терпіло, нахуй? Я тебе, блядь, уб'ю за такі слова, Ігор. Добре, без балончика попадеться, сука, тебе уб'ю. Тюрму, про чертей, що ти, блядь, там? Яка тюрма, нахуй? Ти чо, охуєвши, чи що, сука? Ти піздів, що, блядь, на тюрмі, нахуй, що тебе виїбу, що ти там базарив, блядь, таку хуйню? Блядь, кажу, що я тебе, нахуй, виїбу за цю хуйню, що ти піздиш, ти поняв? Я тебе виїбу, реально, ти будеш терпілий педіком, сука, я тебе уб'ю, нахуй, Єгор, блядь. Мой любимий цвіт розовий, я не гей, конечно. Блядь, бо це мій любимий цвіт, це не по... Уебан, сука, ёбаный, блядь. Я тебя, блядь, убью, отвечаю, Егор, блядь. Тупо убью нахуй, блядь. Добрый, блядь, давай. Давай. Дивись нахуй, что с твоим байком сейчас будет, пидор. Иди нахуй, блядь. Иди сюда, блядь. А ну мы с тебя с неделиками шипал, блядь. Иди сюда, Егор, нахуй, блядь.
Куда ж за байком? Пидор, блядь. Куда же угол разбирать, а на тот, блядь, где машина велик? Алло, у нас машина... Шикнул, блядь, баллончиком, ни куда-то не получишь. Забирайся велик, я тебя побачу, его рубью, понял? Причем тут герой, мені в лице з балончика запшикав. Блять, стекло ебане, Егор, блять, не отвечаю за свои слова. Він даже не знаю, какие значения этого слова. А нахуй обзывается им. Я хоть знаю, чим я обзываюсь. И все мои маты обосновані. Я отвечаю за свои слова. А він, сука, не отвечает, пидор, блядь. Все лице запшикал, блядь, поче пиздец. Пидорас мелкий, сука. Буду гнобить его всю жизнь. Чуешь, Йорс? Я тебя всю жизнь буду гнобить, и что ты мне... А так делают только петухи и овцы. А таких, которые угнетают и позорят. Блять, тебе и всех шавок твоих буду пиздить всю жизнь, блять. И позорить, блять. Хотел нормально поговорить с типом. Слово, он говорит, добре. И ничего не обосновывает. В жизни всегда так. А в интернете он все очень сильно обосновывает. Герой. Если бы не был охранник, как, сука, его бы там бы забил, как мне перестало пекти лице. Ты сам себя опустил. Не то, что, блять, тебе даже пиздить не надо, то, что... Ты, блядь, не отвечаешь за свои слова, и никто не отвечает за свои слова, які базари. А я отвечаю за свои слова, які вони там тюремні, не тюремні. Я маю основания так говорить. И даже тебе не бив, міг тебе з одного удара там вирубить. Я тобі дав просто пощечину. Тебе даже бить не можна, бо ти тупо баба. Я тобі дав пощечину, а ти, сука, втікаєш, блядь, і балончиком цикаєш. Я не биться, прийшов з тобою базарить. Якщо ти не можеш базарить, звісно, ти получиш пощечину. Бо ти піздун, йобаний. Або ізвиняйся публічно, блядь, перед всіма людьми. І скажи, що ти піздун, або тебе вічно всі будуть гнобить, бо ти піздло, йобаний, Єгор. Якщо ти реально був би в тюрмі зі мною, я б тебе трахав би в жопу, хоч я не люблю пацанов, відповідаю. Перший раз в житті, блядь. Ти була б моя тілка, Єгор. Короче, йдемо домой, я помиюсь, блядь, бо мені так почало цей сука даун, мене балончика забризгав. Хто? Перцового. Ну, або тобі за мною будь, щоб ти мені поміг його подержати. Yeah. Бо я нічого не бачу, вже минут 10 пройшло, і я льочі відкриваю. А що таке було? Казав, ну нічого він обоснувати не може, він сказав, ок, і спригує, а що ти базариш? А я йому кажу, я не базарив на тебе перший. Я просто захищав свою позицію, бо він наче гнать на мене, да? Я його не трогав. Ти що, це цей малий чи що? Да, малий тупо. Та ладно. Він наче на мене гнать, прикалуєш, і ще мені пред'являє, тобто, як будто він правий. Він і там київські тіпи почали на мене гнать, збивати ціну з того, скільки я продаю велик, знаєш? Хоч моя ціна нормальна, обоснована, но, в общем. Я, звісно ж, їх матерів обзивав, вийшов в роль їхню, знаєш? Ну, поігратися з ними. Бо, блядь, бо якщо вони дозволяють собі таку хуйню мути, то я не можу пообзиватися на них, якщо вони мене, блядь, унижають і збивають ціну. Їх дохуя було? Так, да, їх дохуя, я один, всі гонять на мене, знаєш. Ну, короче, така тема, що, блядь, ну, я їх не знаю, в Києві я буду, їх відпіжджу всіх там за такі слова. А я свої слова обосновую, знаєш, я кажу, терпіли мене назвати, це той, хто, блядь, пише заяви в міліцію, той, хто терпить униження. Я не терпив ніколи униження, мусорами точно ніколи не буду писати. Я кажу, обосновую, він каже, а ти що? Ну я його бити не хотів, бо він менший за мене, знаєш, хоч він мого тілосложення, але я йому дав просто пощечину. А він, блядь, з балончиком мене забризгав, сука, і охранник вийшов, я його хотів, блядь, щоб він зараз мене відпустив, щоб його відпіздити, тому що, ну. Але, блядь, в принципі, блядь, це... його нахуй десь на бармах приїде, надьорти, його там заб'ю, все. А ти знаєш цього велика? Тож, звісно, знаю. Тож він постійно катається і біля мене він все время питає, як діла, там, по чому продаєш, знаєш, то, все.
типа, постоянно нормально общается, тільки приходить в інтернет, пише хуйню таку, знаєш. Я кажу, ти що, охуєвши, сука? Бачиш, а я такий... Це пиздец, я в шокі, нахуй. Просто ти розумієш, що, типа... Чи, типа... Розборки такі. Ну, розборки. Среди біла дня. Та ні, просто розумієш, що, типа, жалію людей постоянно. Я просто злий і боюсь до якоїсь степені, типа, знаєш, перейти грань. Ну, і, типа, жорстко може відпіздити там щось. То мені просто жалко, типу, ну я якби типу, його не пізде, пощочину дав, і виходить, це все, що я завжди там, знаєш, комусь пощочину дам, це все мені вертається, вони ще більш борзіють. Типу. Надо піздити таких, я думаю, в следующий раз, блядь, не піздити. Пощечину не треба, треба одразу в гризло бути. Треба було б, ну, бити. Зразу лупаши. Ну, мені просто жалко його було, ну ладно, короче. Ну, в принципі, блядь, ну, він не жалко, він заслужив, типу, але... Жалко, це коли жалко, людина, він не жалко, він не жалко. Ну, да. Уебаном не жалко. От така добра душа, всіх жалію, а потім всі на шию вилазять. Охрана, що тебе держава? Що кажеш? Кажу, охранник щось там вийшов. Охранник, каже, мусорову визву, блядь. Типу, ну, в принципі, треба було, типу, зім... від'їхати кудись, там його відпізди. Типу, я б, блядь, якби він так десь від'їхали в поле, він би не втік нікуди. Я б його, блядь, убив. Бабки кончились домой, мачу. Хорошо. Це туалет, да? Давай. Ох, блядь, пиздо. Що з моїм лицем? Пусть, так? Угу. Давайте почекайте. Занят. Бля, просто. Це тільки що в поліцейську машину тип сів коп. А, блядь. Та куди-небудь, на північну, я думав, десь їхати, там є всякі ступеньки, типа. Бо ти, ні, подожди, да, реально, типа, нащо він обзивається, не вважає старших, а потім каже, чи ти мене б'єш, ти ж старший. На мене тупо нападали в два рази більше за мене типи і по двоє бували, я відбивався. Він мені піздить, що я старший. А нащо тупо на старших піздіть, да? Якщо типу, потім не готов прийняти відповідь. Ну, нащо, я не розумію, потім казати, що ти старший. Ну, блін, я старший, але ж я до дітей не лізу, я люблю дітей, їх захищаю, наоборот. А не, блін, вийобуюсь сам до старших. Блін. Нічого страшного. Чо, давай ти пригнеш, а я сніму. Я чхую через машину. Я даже панік через це не зробив. У нас є дьорт, куча землі. Тож нормально. Альон Фокс, давай з тебе фейки, ти ж фейки вмієш. Хочу побачити якийсь оригінальний трюк на кучу землі. Давай спочатку фейки. Я сніму. А виходить, вмієш чи? Хоча, хто зараз приїде по цій бровці до кінця, там пачка горео, там чи що це буде. Занесло, ще не спів під'їхати. Альвін Фокс, давай. Сніжний рейл-рай. О! О, давай. Є! Давай. Держи. Такі це поняття розстежимо. Тут нема броніксу. Тут горні, тут тільки горні велосипеди. МТБ. МТБ, так. Пацани, сніжний велорайд. Це реально сніжний велорайд. Пацани, я якийсь прикольчик щас витягнув. Сніжний велорайд — це опасна тема. Він скользкий, але він... Нереально на нього. Нереально? Ну я попробую.
нормально. Бачишь? Тепер давай вище. Виставить ногу і поїхати. О! Я скользко. Ні, просто ти, ти просто не випрямив. Дивись, коротше, треба, коли пригаєш баніком, не під углом. Бачиш, ти так ідеш паралельно, а треба заїжджати прямо на стінку, поняв? О, бачиш, він теж прямо заїхав. О, нормально. Стрямно? Стрямно? Заїжджай просто прямніше. Хтось дзвонить. Алло? Коротше, ми біля фурш... цього. О! Ми біля... Блін, як це фреш називається, на Валорайд. Я не дергаю в бані. Ну ти точно заслужив печенье вже сьогодні. Попробуй он тут, типа, в начале, прямо. Ну, воно не було слизько, то ти це що робити? Ні, якщо воно було слизько, то да. Але в цьому вся суть, техніка. Давай, давай, давай. Ти б ні хлоп не робиш. І просто з'їхати двома колесами вниз, не виставляючи ногу. Давайте попробуємо. Та ні, якийсь стрьом. Ай, вже свої. Йому. О, почти. Зараз. Бля, що воно не так? Воно там не їде. О, потім назад. Цей трюк я придумав, тобі прикольчик за те, що зробив, але з того, що я придумав, не мощний прикол. Придумай щось своє. Давай. Стрьомно. Давай. Нормально. Чуєш, давай ще отам десь високо ділиш банник. Я боюсь такого високого. Фу, береш, надіваєш, я тобі дай купу. Я врілі боюсь. Давай, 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 давай. Все, чувак. В следующий раз надівай фу. Ти поняв, коли я ділав банник з висоти? Ти не зділав банник, ти в бровку вдарився, чувак. Він просто довго тяг. Він передумав в останній момент. Чувак, якщо ти прыгаєш щось прыгаєш високе, це ще не високо. Наприклад, такої висоти, моно убиться вже. Треба настроїтися, що ти ділиш нормально. Поняв, якщо ти будеш це передумувати, просто, це тільки себе об'єш. Я думав, що в мене нема скорості. А тебе сьогодні, так? Типа, да, тато каже, типу, куди ти зранку їдеш, знову гуляй, типу, на цілий день кататься, типу, сніг випав. Я заходжу в гараж, беру, коротше, велосипед на спину, щоб не було слідів по снігу. Скорження, цю тему. І тобі за падіння теж. Два. Снігерс. Все, погнали далі. Якою хочу давно пригнути, але там стоїть машина. І ми їдемо далі. Коротше, приїхали на дроп, маленький півтора метра. Що, пригаємо? Блять, я очкую без тормоза пригати. Скользко чи ні? Ну так. Оу!
Давайте реально, хто далі долетить, там шоколадка Мілка стукав. Я щось не побачу. Всех любовь, а у меня бомболейло. Хай это будет так ханово. Бомболейло. Парик лох. А знаешь, как снимать? Так обычно. Парик лох, потом вот плент. Реально перепрыгнуть. Вот тут где-то туда сейчас гляну. Ну тут вода, капец, трохи нет, тут скользко. Короче, вроде великий радиус. Знаете, пацаны, кто звідти проїде цю всю тему? Там прикольчик, гуліверчик. Попробуем. Кстати, тут волрайд. Якби бути професіоналом, на великій скорості воно влетить. Дай мені коктейл. Сейчас попробуем. Да, так. Тут. Блін, реально. Я думав, проще буде. А тут стрелу. Воу-воу-воу. Прикольно. Ещё раз. Давай, ты попробуйся, приехал, давай. Да, ще помаліше. Медленно. Переднє колесо держи по внешньому радіусу, чим далі. Отак, да, нормально. Та нормально ти їхав. Їдь, не сци. Так як і їхав, ти нормально їхав. Давай, нормально, давай, їдь. Їдь. Дай це в камеру, секунд. Ладно, я попробую. Давай, йди. Ти ж не хочеш бути як Ігор? Подумай про шоколадку, думай. Вкусно, там саму велику нам тобі. Давай. 125 грам. Давай. Їть. Давай. Давай, нормально їдеш. О, давай. Давай, Бодя, сьогодні приїдеш, завтра хочемо килити. Нормально. Їть, крути, все тут нормально. Давай, їть. Все, давай, ще чуть-чуть. Крути. Голуб прийшов подивитися. Голуб, відійди, голуб. Давай, нормально. Давай. Тут більше скорості. О, нормально. Давай. О, блядь! Йоу! О, блядь! Йоу! Чувак, все нормально. Чересчур додали, він хотів бачити скорості. Ти хотів, ну ти не дави так, ти аж це, я проскользив. Голуба злякав. Добре, що не хоч не больно впав. Ти прям на льду стоїш, і коли ти так давиш, це, типу, понятно, що будуть букси. Блін, сука! Все, давай, тобі мотивація, я тебе бачу, ми чуть не впали. Хтось, давай, їдь нормально. Все добре, давай, тут приїжджай. Давай, приїжджай. Давай. Ну, чувак! Давай, Андрюха, добирай. Блін, ти сама, дивись. Та їдь, нормально їдеш. Нормально їдеш, давай. Прицел. Нормально? Не жопою, не ковчиком? Ні, не ковчиком. Оу. Це виглядає супер технічно реально, коли так типа.
Мне просто, да, тут льода дофига. Та смысл в том, что без льода как раз легко это проехать. А коли ну, да, лед, да. Типа, в теме интерес. Давай едем дальше. Не стартанув даже. Та бля, хамурка. Може стать просто. Короче, лед реально. Стать. Так, я зачем просто... Хорош. Ой, как ты. Що, боїшся? Так. То ти високо, скільки тут сантиметрів 30-40. Водя, давай. Давай. Водя, давай. Там тобто... скользко. Давай, один раз попробуй. Да, один раз. Один раз. Я уверен, що ти приїдеш. От просто доручаюсь, що ти приїдеш. Давай з першого разу. Я тобі даю шоколадку. Привіт. Все, Боді, бач. Я легко заставляю, так? Це тут скользко і повороти. Ну, скользкий поворот, але ти приїдеш, ні? Я не знаю. Подожди, скажи, що ти приїдеш. Не надо казати, не знаю. Що ти вже впав сразу, як став? Там скользко. Ні, просто ти, я вірю, що ти приїдеш. Ти тоді там приїхав дуже. З якого? Третього разу чи з якого? Давай, Бодя. Давай, я тобі дам даже дві шоколадки, давай. Дві. Або щось, що що захочеш. Блядь, я не можу зловити баланс. Тут треба, коротше, сразу стати на педалі, поїхати, не ловити баланс. В цьому, типу, суть велосипеда, щоб було важко і весело. Треба такі речі робити, які тобі важкі. Не все сразу. Не все сразу? Ну, так я ж тобі не кажу їхати з 10-метрової висоти, як я на мосту їхав. Там була ширина така сама, чуть вужче. І 10 метрів висота, то а там я їхав, то там не все сразу. Тут... Скользко. Ну так, да, там скользко не було, але. Скользко треба буде тримати. Давай, їдь! Давай! Ой-ой-ой, ти що? Йоу! З першого разу. Водя не увіляла. З першого разу, я навіть не з першого приїхав, да? Я з третього чи з якого? Ти поняв, який малий? Думаю, він взагалі не доїде з першого разу до половини. Ну, круто взагалі. Зараз лишать. Давай. Ага. Клон, тобі. Чого? Бо ти там дропнув, акселерейт зробив. А я казав, подальше дропнув. Хоча я дальше дропну, да? Ну що? Так, ладно, тоді давай за щось. Дивися, зараз тобі. Печенье катилось. Вибирай. Дивись, короче, вибирай. Ти заслужив реально. Ти молодець, давай. Вибирай. Дивись. Яку хочеш? З фруктами? Все, з фруктами взяв. Їдемо далі. Дорудик став GoPro. Тепер ти стаєш GoPro професіоналом. Якщо не хочеш, то можеш наклеїти, звісно, але диви, як буде офігенно. На, наклейку. Спасибо. Це типа не реклама GoPro, а чисто за те, що ти професіонал. Ох! Не зробив банік. Ти молодець, що пробуєш. Зараз я перелізу і скину. Так, то ти. Давай на мене спирайся, можеш теж. Так, стоїш. Отпухнутися ти хоч зможеш, так щоб не поскользнутися. Ну ти в такий трюк 4 метрів. Дивися, roll all day, ну давай, значить. Там Ігор Шичкін робиш такий трюк, да? Якийсь мудак, я не знаю. Та не мудак, там нормальний чувак. Давай. Чого, так... мені типу треба оце і потім ще держати ще двома руками. Підійди, держи його. Я не знаю, що він просто хоче. Візьмись за руль зараз, постав ногу на педаль. Постав, і як ти справа. Маєш це зробити? Давай ти... О, фак! Ну нічого, перша попитка так. Я не катаюся, я оператор. Скажи, що джем у нас. Ні, та він орав на мене, я йому даже слова не міг сказати. Тато свариться, розборки, короче, тут. Якщо він буде дзвонити, скажи, що я приїхав.
з мене шоколадка. Вкусна. Давай, давай. Давай. Давай, уверенніше. Все нормально. Держи, держи. Так, тільки, головне поставити ноги і одразу прийти. Да, давай. Хочеш попробуй, давай отсюда. Тут вище, але тут легше стоять, чим збирати. Давай. Короче, це не на мене дивиться, а туди ж ніхто не вийшов, бо зб'ю. І дивись. Короче, щоб там теж ніхто не заходив. Воу! Треба ще пішли. Тепер я собі заслужив точно сладості, але я не їм сладості, так що я не беру собі. От. Чотко. Вона каже, на велосипеді, тільки що пригав. Чіт не вже. Вона думала, що ти на скейті будеш. Вона трошки не видно. Заходьте. Не на сьомий, а на ліфту. В очереді можна. Пасажир вийшов. Так, я пройду. Все, коротше, давайте за вас. У нас перерив на гречку. У нас перерив. Перед следующим каткой хаваем гречку и идем дальше кататься. Хорошо, да, давай я пешком пойду. Угу. Хорошо. Наказанный будешь. Готовы? Как второму этапу. Давай туда. Сюда. Можна? Дякую. Розчищено, можна з'їхати по дропу. Тут. Ні, не слизько. Нормально, взагалі, тут такі шершаві покриті. Головне розігнатися. Чую, що навіть його не чистить, бо він стає скользкий, хто чистиш. Давай, пригай. Більше скорості. Та давай, їдь, бери. Каже, все, я пригаю, не стрьомно, але він смішний. Давай, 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 давай. Блять. Живий? Ну, вроде ти не больно, впав, я надіюсь, ти нічого не повредив. Та я нічого, я там поскользнувся. Ти не поскользнувся, ти просто почав повертати і зупинятися тут. Яйця придушив трохи? Ні. Блять. Якщо ти рішаєшся на щось, робиш це, поняв? Останній момент передумав, ти або пригаєш, або не пригаєш, бо ти бачиш, які послідки можуть бути. Ну, ти не ж не зарісай нас його. О, бля. О, бля. Ну, давай. Не. О. Блин, нормально ещё. Ты стартуешь. Давай, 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 быстрее, быстрее. Бля, ну ты долго. Come on.
Да тут фигня, давай. Покажи. Будеш знати, як передумувати в останній момент дроп не пригати. Три, давай, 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 стрибці. Це колесо спущене. Це колесо спущене. Їде прямо, давай прямо. Давай, їде. Їде прямо, прямо, прямо. Через бровку. Давай. Давай за носик покажи, налево сейчас. Оу! О, бляха! Да за нос твой, за нос направо давай. Да. Упс. Давай дальше, потом налево, потом опять налево. Налево, давай, покажи, що ти занос, я тебе не бачу. Тут зараз наліво на скорость. Давай, давай. Наліво. Куди він поїхав? Бачу. Давай заносом ще. Ох, блін, як ти так робиш? Дай. Зашибись. Батька, що за не встають вообще. Ну не рубля нема, як би дай, не зробиш. Ну можеш дати, але це не факт. Я думаю, скажеш, що це розвод, але в тебе совість буде чиста, а в неї, якщо що, не буде чиста, можеш дати. Якщо вона розводить, це і проблема. Дай там 2 рубля, 3 ти не збідніш. Дякую вам, будьте здорові, дякую. Нехай Бог вам розводить вас. О, блін, розпитали. Ну, там чат, наверное. Ну, тут слышно везде. Маленький ступенька. Во-во-во-во-во-во-во-во. Я хотів, ти чого, помішав тебе ззаді стукнутися, понял? Вона закривається тільки. Вау. Вау. Пацани, пробуйте щось. У мене ціла сумка сладості. Ви тільки по одній шоколадці там по дві заробили ще. У вас так мало, а треба комусь дати ці сладості. Конкуренції нема, давайте що-небудь.
И кто бишь хочу Валрайс, кстати, попробовать за вкусняшку? Эльвин Фокс. Просто на них, да. Ты на самый верх выпрыгнул. О, нормально, давай еще раз. Ну, молодец вообще. Ох, блин. Батя, что я зарубил? Промахнулся вообще. Блин, это нормальный ниндзя-дроп. Давай еще выше. О, нормально. Чем она лучше, трохи? Давай, давай. Давай. Мать, я её прикрой. Блять, пизд. Так, как лучше буде? Думаю, да. У мене от холода, у мене адреналінчика, блин. Десь во шипи. Даже не знаю, як його. Є. Тільки я далеко був на фулкепі. Короче, нас з Тисковля приїхав, да, пацан? У нас сьогодні аж раз, два, три, чотири чоловіка зі мною на стріт-джемі. Я навіть не знаю, я думав, хтось щось буде убиватися за звізду. І не знаю, кому віддати звізду, хто себе, блядь, сьогодні показав взагалі. Типу щось екстремальне зробив, таке мощне. Я думаю, або тобі віддати, бо ти гость наш. Або балом за те, що він сьогодні через руль впав жорстко. Ну комусь треба віддати звізду. Нормально. Тобі треба звізда? Яка то звізда? Аніме. На 23? Ми просто на 25. Кому вона більш треба з вас двох, я там віддам. Давайте. Тобі даю за те, що ти наш гость. Єдиний, хто сьогодні катався, більш-менш щось робив. Давай, спасибо. Давай, лапу. Нема за що. Заслужив. Приїхав з дороги і держи вафлю хоча б. Ще шоколадку давайте я можу дам. Ні, хватить. Хватить, точно? З пацанами ще роздам, хай заслужить. На, держи ще ти шоколадку. Таку тягову. Дякую. Все. Тепер були у нас поїзд. Фартомасть. Фартомасть тягує, так. Зараз головне вулиця і направо. Так, ти за сьогоднішнє падіння, на, вже треба роздати. Що їде? Дивіка, шоколадка здорова. Дивись, як твоя голова. Поняв? Все, заслужив. Давай. Це за те, що ти знімав нас. За компанію хоча б щонебудь. Так, і далі, пацани, якщо хтось щось заслужить, в мене ще одна класна шоколадка мажорна, шоколадна паста.
Ну для цього треба щось замотити, бо я просто так вже давати не буду. Давайте щось тягове. Я вас жду. Блядь. Бодя, а ти фраєр. Ти ж не залетів до ступенек, Бодя. Да, я хотів до ступенек долетів. Це твої шапки. Давай, давай, Бодя. Давай на плашмяк, якщо от час пригаєш, то ще всілять, щоб тобі дати щось таке прикольненьке. А, ну, сейчас, даже, ну, почекай. Блять, а? Рокерингом, ну і педаль. Рокером купив, не бачив? Ні. Спеціально для цього. Є, нормально буде. Є. Там даже искра пішла. Ну, на ступеньки, Бодя. Якби прыгнув на плашмяк, шоколадку мажорну дав би. В следующий раз плашмяк. Все, Бодя, пізно, давай в ту сторону. Давай. Давай ще раз. Сюда приехали, а назад как? Так, так же. Качаю. Вроді як не качаю. Де ти лапу по складу, а? Бодя, ти печенье дає, дивись. Будеш їсти? Блін, голодний, бо їсть даже печенье. Щось поїсти. Сахар першу пережив ніч. Блін, якщо пошкодив лапу, то йому важко буде добувати їжу і жити. Коротше, два колеса пробиті. Щас будемо качати, пішли на заправку. Насос. А за скільки хотів? А він щось за 4, ну максимум 4-300, бо нема грошей там. Ну, блядь. Коротше, хотів заробити трохи денечі. Я й кажу, я виставив, я навіть нікуди замотав картон. Знаєш, якби ти, вопрос в тому, ну я продаю за нормальну ціну, навіть дешевше, чим я посчитав, ну 30% стоїмості одного велика. А продають їх за 50%. Ну бушне 50-70%, я продаю за 30% від нового. Це дешево, але якби навіть це було дорого, як Бодя каже, якщо навіть за 10 тисяч продаєш, це немає нікого їбать, скільки ти продаєш, бо це твій байк, блядь. Поняли, суки? Просто саме смішне, що типа, продукти виросли процентом на 300, там, де одежда, типа, виросли ціни в раз 5, да? Кор не підходить і на них не дойобується. Чого ви в 5 разів більшу ціну поставили, чим воно стоїть? Косять мільярди, люди найобують, а я якийсь велик, блядь, один продаю. Бомж, блядь, реально. І вони до мене всі дойобуються. Бістей. Завіля. Добре, ёбки нахуй. Які уйобки? Ти чо пиздиш на? Блять, ну що, їздить не можна чи що? Їдь, пардон. Їдь, да?
Что ты делаешь, долбоёб? Блять, что я сейчас нарушаю, чи что? Я сейчас разбиваю, чи что? Ты мне только что пихнул и мог разбить из-за тебя витрину. Из-за тебя мог разбить витрину. И тогда ты бы... Тогда ты платил бы, понял, сука тупа, блядь. Уёбок конченый. Мусор, ебать, сука ты выгована, блядь. Пихнул, блядь, взял. Прям витрину. Что, Гоф, сюда? Водя, давай сюда. Там знаки кругом висят. То ж мы ничего не разбиваем, аккуратненько свою. Мы выйдем там, добре? Что? Ну? Давай. Ну все нормально, бачу, я не сказал, я не можу. А ты взял мене, пихнув. Ты ж бачив, я ж теж ушел. Я тебе пихнув? Ну я уходив резко ушел, мене з жопа занесло. Ні, просто за таку хуйню мене становиться, опіздить мусорово, знаєте, розбирається, а хай де над. Я собі, блядь, не чую. Ти бачиш, ти в стекло ж ушов, блядь? Мене в стекло пихнув, я рулем щось стекло, да. Ти ну, якби нас було чоловік 20-40, ми зараз би принесли через переход і знесли б їх тупо по дно, під колеса по всіх полетів. Ні, просто я, в мене є опыт, коли мене з руки попали не раз, і мене два рази отакі о, собаки під колесо попадали. О, я не ушов не разу. Нормально. Ну жаль, що нема народу, да? Що нас тільки троє. Типічний срач ВК. Це не хочу читати. Що там? Типа, ну бля, це треба читати. Ну ладно. Короче, це... Я типа, блин, единственное, жалко реально, что типа было бы человек хотя бы 20-15, типа, ну 10. Ну, можно собрать, дивись, вот Саня собрать Еліка скоро. Можно будет. Ну короче, там можно будет всегда, знаешь, але в итоге никто не приезжает. Але все равно весело, да? Давай ты на видео еще так по 5. Вырасти будет охранником работать, отвечаю. Будет вот так ездить и сбивать. Постоянно. И стоя перед тобой и сбивай меня, это ж пиздец. Это хорошо, что я еще его объехал, а он, сука, мне пихнул витрину. В следующий раз я просто на него буду ехать. Ну ничего, ну, опыт. Просто на цепи заправляю по ногах ехать, не буду отскакивать. Не может ни за что не схопить, а не пихнуть. Ну прям типа еду... Сразу повертай резко в ноги, вони отскакивают. А, типа в занос в ноги ему лежать, что он падает. Бачишь, ты будешь на него лететь, то есть он не будет тебе ни хапать, ничего, не зареагирует. А, ну да, просто. А ти потом оба и поїхав. От, ти прав, типа, в мене такого опыта нема. Я просто не збивав ніколи охранника, а ти вже збивав, да? Я ну, короче, ты бы елка. А у меня опыта сбывания людей нема. Я в селе гоняю наш сподвижника на в городе. У меня было в лоб в поворота уже. А ці что, двое стояли последние? Це адекватно. Нормальные типы реально. Хоть вони охранники, вони нормальные типы реально. Без... Ти тут не можеш. Без Б, типа, сказали, что не можна и все. Нормально. Типа, вийдем, а ті, сука, пихаються, блядь, обзиваються уйобками, що за хуйня, блядь? Не, не мають права таке робити. Не маєш сказати, що тут нема не їхати, ми, да, ті, не мають, блядь, сказати, уважаємо, там не можна їздити. А ці, блядь, матюкаються і пихаються. Це якісь битва на охранники, таких треба піздити реально. Це... Коротше, за те, що пацани составили компанію, хоч нас дуже мало. Уже осталось троє чоловік на стріт-джемі, фрірайд, кошмар охранника. Так, коротше. За те, що пацани составили компанію, їм подарочки і за те, що... А, Бодя, тобі дають яву шоколадку за те, що ти собаці віддав печенье своє. Це... Ти молодець, я тобі даю саму лучшу шоколадку. Це тобі з охранника, коротше. Та сьогодні не було на шоколаду, пасту, трюка на... Та реально не було нічого, за що я раніше... Не, бач, не було даже того, було більше людей, було б якась більше заводіло. Мотивація була, так? Да? А такого, так просто ми троє, четверо їздили. То зустрічалося такого, кажу, не зайобаний було, було прикольно. Бодя, біля охранника проїхав, ти тепер стаєш професіоналом. Спасибо. В следующий раз, щоб отримати таку наклейку, ти треба його щось стукнути. І вони хочуть, що, знаєш, якась там Європа, щось базарить, коли бидло таке робить, да, міліція, охранниця. О, ще раз. Звезда, да, я його я віддав собі. А ти там вчора дивилися на них така? Хоч звезду? Ну, то нема. Є тільки шоколадна паста і печенье. Я от Боді дав шоколадку за те, що він приїхав в переході, хоч я з ним їхав місяць. Печенье, вибор, що хочеш, шоколадну пасту або печенье, давай. Я б поправив.
Давай тільки біля мене, добре, щоб ну тут нормально. Я розкатаю. Давай. Куди вона тормозить? Ногу в шпиці засовує. Ага, не зробив. Та ні, нормально. Ага, так не зробив. Та ні, здорово. Давай, він тут. Ну, все нормально, заслужила вже. Я не можу. Мені неудобно. Давай сюди велик. Вибач. Що, хочеш печенье чи шоколадну пасту за баніхов? А? Ти заслужила. Ну я прокатаюсь, пожалуйста. Я просто... Мені не можна кататися. Що, хочеш шоколадну пасту чи печенье? Шоколадну пасту. Добре. Зараз. Вибирай. На, ти все хотіла, так? Так, я хотіла. Ти маєш, що мене є. Що, добре? Дякую. Можеш спрыгнуть з України з парапета. Ну, вийшло. Все, ні, туди. Ёлку видно. А так більш нічого. Все темно. Та ладно. То я що? Воу-воу-воу-воу! О, блядь! Це капець! Чуєш, це із-за цього тормоза тут тупо... О! О, блядь, можеш дати забрати? О! Ой, блядь. Да. Тільки там заднього нема тормоза, тільки передній, він на лівій ручці, так що не сильно не нажимай. Ні, заднього нема, передній є. Ну? Привет всем! Я только что приехал домой с самого крутого стрит фрирайд джема в городе Ровно, который только что прошел нас. Все, кто не приехал, но у кого была возможность. Некоторые люди на работе, я их понимаю. И все, у кого была возможность, но не приехал. Вот вы конкретные лохи, реально. Тупо лохи. Зимой не кататься, это... Сидеть за компом, или чай пить, или в кафешках, это скучно. Это просто ужас, как скучно. Это нужно делать, когда у вас переломы. Тогда ходить по кафешкам, смотреть фильмы, сидеть дома, отдыхать. Но когда у вас здоровое тело, нужно его поддерживать в форме, наслаждаться жизнью, поэтому спорт это лучше всего. Вот как, не берите пример с отца Альвина Фокса, он запрещает ему кататься зимой на велосипеде. Да что это за беспредел такой? Он хочет, чтобы его... Сын за компом сидел, сколиоз получил, как я раньше, когда в КС по 10 часов каждый день играл. Вот из-за этого сколиоза, из-за компьютерного, у меня начались проблемы со спиной, из-за которых я потом получил очень большие усложнения и потом еще плохие травмы. Это все только идет мне на пользу. И для глаз тоже. Потому что я работал много за компом, в том числе монтаж, и зрение портится. Лучше всего проводить время на улице с велосипедом и с друзьями. Так что катайтесь зимой, не ленитесь, и вам будет весело. Очень круто было, мало людей. Нас было трое вместе со мной, и еще приехал тип с Коваля. Тип с Коваля на электричке приехал, чтобы покататься, и... а у нас в Ровно много есть райдеров, никто не выехал. Я не знаю почему, просто прекрасная погода. Правда, испортился снег немножко, было сухо до этого, и помочить мы не смогли, круто, но все же. У снега и у любой другой погоды есть свои плюсы. И можно круто провести время и повеселиться. Я не знаю, почему никто не выехал. И было круто, учитывая то, что у меня все лицо было в перцовом баллончике. Красное, пекло, жгло сильно. В следующий раз просто
Не буду ждать, когда мне прыснут в лицо, а буду избивать человека из-за любого конфликта до смерти. Это для меня урок. Поэтому люди учатся на ошибках. И поэтому все очень-очень круто. И я обещал, что разыграю звезду, да. И для меня это не несет никакой выгоды. Я дал звезду бесплатно, потому что люблю делать приятно, люблю проводить какие-то конкурсы, что-нибудь с того, что у меня есть пока что. И хочу поблагодарить, помимо меня, того, что я дал звезду и купил какую-то там пачку печенья, остальные сладости, я, по-моему, купил, ну, до 100 гривен я потратил на сладости, а остальную сумму, в общем, помимо меня, моей звезды и немножко сладостей, основную сумму сладостей проспонсировали другие люди. Может, это для вас принесет удивление, как и для меня, но они согласились проспонсировать этот джем, чтобы для детей были сладости, но дети не явились, не приехали, и сладости остались малым количеством детей, можно сказать. Одному ребенку 20 лет, одному 25, не мне. И второму действительно ребенок, он 14 лет, он получил свои сладости. И я хочу поблагодарить этих спонсоров. И один из них, я с ним не знаком лично, он ВКонтакте просто меня добавил. И у него вряд ли есть много денег, потому что он студент, и сказал, что я студент и получу стипендию, дам вам на стримджем деньги. Я говорю, не нужно. Он сказал, то я хочу для детей. И попросил его имя не объявлять, но я напишу здесь ВКонтакте. Мир должен знать хороших людей. Это и первый спонсор, который дал 200 гривен, и второй, который дал 200 гривен на сладости, это Рома Казачек, мой хороший друг с Израиля. Подписывайтесь на них, потому что они очень хорошие люди, и таких друзьях точно нужно иметь, которые без какой-либо выгоды вам дают что-то. Меня благодарить не нужно, мне там самому нравится делать подарки и приятно людям. И вот, помимо меня, вот таких вот два спонсора тайных ваших. Если вам нравятся мои видео, можете смотреть их дальше. Если не нравится, не смотрите. Вот и все.